と思います。からそれ。На минулому тижні, починаючи з 21 числа, значить, до нас було звернення з вулиці Руської, батька дитини, значить, до нашого лікаря, провідного фахівця, по питанню того, що значить, собака наніс покус дитині. Якихось підозр, значить, по питанню признаків сказу, значить, собаки в перші дні, значить, як поставили собаку на карантин, виявлено не було. Значить, так як пише діюча інструкція боротьби зі сказом, значить, 10 днів за собакою наблюдати. Леночки, ще стосовно фабули самої, ще я, при яких обставинах це було? Як сталося, що собака покусала? Значить, чому це сталося? Покус був спровокований. Зі слів батька, значить, собака була, чи буря була, чи град був. Тут якраз під час бурі це стало, значить, собака забіг до хати, дитина сіла на собаку. І таким макаром, значить, собака... Це була їхня домашня собака? Їхня собака домашня була, так. Угу. Наніс покус, значить, і таким чином, значить... Куди покусав? Значить, в ділянці щоки, в ділянці лівої щоки наніс покус. Значить, оперативно було, значить, створено, проведено епізотичне розстеження даного випадку. Значить, і так це стало, що на 9-й день собака загинула. Значить, перед тим наші фахівці виїхали на місце, відібрали головний мозок і відправили в обласну лабораторію. Значить, і зразу на слідуючий день нам було повідомлено, нам скинули експертизу, де лабораторно було підтверджено сказ. Починаючи вже з сьогоднішнього дня, просто зараз, сьогодні-завтра має поступити у нас вакцина за державний кошт. Значить, подвірні обходи будуть проводити, буде щепити кішки, собаки будемо проводити щеплення. Джерело інфекції – це безпритульні тварини, це номер один проблема, яка на сьогоднішній день існує як в нашому місті, так і в цілому Україні. Звичайно, про цю проблему всі знають, про неї всі говорять, але реально якось виходити з цієї проблеми, ми зрозуміли, що на це потрібні кошти. Це, про це знають органи місцевого самоврядування, про це знаємо ми, про це всі говорять, про це всі знають. Але на це потрібні якісь кошти. Користуючись нагодою, хотів би одно ще стосовно сказу, аби просто не забивали люди. Якщо десь стається таке, що покусало людину, значить ні в якому разі не забивати тварину. 10 днів понаблюдати, звернутися до лікаря-рабіолога і звернутися до лікаря свого ветеринара. Кожен власник тварин має свого, як кажуть, ветеринарного лікаря, чи до нас сюди безпосередньо звернутися, ні в якому разі тварину не забивати. Тобто через 10 днів ще починати вакцинацію, то не пізно, то є нормально? То не пізно, то не пізно. Значить, якщо за 10 днів тварині нічого не сталося, якщо тварина не загинула, якщо нема клініки сказу, значить тварина є клінічно здоровою. Це говорить про те, що людину щепити не потрібно.